Міф про радянську індустріалізацію України. Одне з найстійкіших тверджень російської пропаганди. Україна завдячує своєму індустріальному потенціалу СРСР і мало не особисто Сталіну. Мовляв, саме завдяки радянській індустріалізації Україна отримала усі свої заводи, фабрики, електростанції та більшість логістичної інфраструктури. Цей міф був настільки сильний, що перекочував в українські шкільні підручники часів незалежності. Зруйнувати його важко. Україна була колонією не лише за часів Російської імперії, а й у період СРСР. Колонією, із якої метрополія витягувала ресурси – і матеріальні, і людські. Росія висмоктує все з недорозвиненої України, а натомість нічого не дає у відповідь, говорив у 1914-му Володимир Ленін. Він знав, що каже. Станом на 1913 рік Україна давала імперії 70% чавуну, майже 60% сталі, 100% коксу і майже 80% вугілля. Тож у 1917-му, опинившись на чолі нової Російської імперії, Ленін не поспішав дати Україні свободу, а розпочав проти неї одразу кілька загарбницьких воєн. Результат – окупація України під виглядом окремої держави. Українська соціалістична Радянська Республіка залишалася джерелом ресурсів для нової Радянської імперії. Передусім продовольства. У 1926-27 господарському році з України до Росії було вивезено 139 мільйонів пудів зерна, тобто 2,276 мільйона тонн. Проте найбільше українського зерна йшло на міжнародні ринки. У 1924 році частка українського зерна в загальносоюзному експорті становила 49%. У 1928-му в СРСР завершився період нової економічної політики – НЕПу. І Сталін оголосив великий перелом. Тобто мала стартувати перша п'ятирічка – колективізація та індустріалізація. Варто відзначити, що індустріалізацію в РСР та в Кремлі бачили по-різному. Це відео «Ціни держави» створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви ще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Москва хотіла вкотре скористатися українськими ресурсами, в основному продовольчими, на користь переважно російських регіонів. Тобто, вичавити гроші з українського сільського господарства і розбудувати промисловість російського Уралу та Кузбасу. Частина українських комуністів бачила індустріалізацію геть інакше. Опозиціонери наголошували, що Україна має пріоритетне право на отримання інвестицій через її спадщину колоніальної відсталості. Обґрунтування цієї позиції зробив молодий економіст Михайло Волобуєв в 1928 році. Він стверджував, що термін «колонія» стосується не лише заморських країн, які отримують капітал з метрополії, як це визначав Ленін, а його можна застосовувати і щодо таких регіонів, як Україна, і які можна називати колоніями європейського типу. Якщо п'ятирічний план не розглядатиме Україну як окрему економічну одиницю і позбавлятиме її інвестицій на користь центрального російського промислового регіону, тоді, на думку Волобуєва, Україна знову перетвориться на колонію, якою вона була і не стане рівноправною соціалістичною республікою, якою вона має стати, та не буде підготовлена до майбутньої інтеграції до світової економіки. Уже за 9 років, у 1937-му, Волобуєва за такі твердження заарештували і звинуватили в буржуазному націоналізмі. Йому відносно пощастило. Вирок передбачав всього лише 5 років таборів, які замінили засланням у Казахстан. Не дивно, що переміг московський підхід до України як колонії. П'ятирічний план найперше передбачав збільшення українського виробництва пшениці та цукрового буряку. Це тоді, коли світові ціни на них були низькими. Водночас передбачалися непропорційно малі інвестиції в оборону та харчову промисловість, а також у будівництво нових підприємств. Це прирікало Україну залишатися ринком збуту для промислових товарів із Росії.
Так, за даними першої п'ятирічки, наприкінці 20-х, початку 30-х років в Україні було збудовано 12 великих індустріальних підприємств вартістю понад 100 мільйонів рублів. Але є навіть не одне «але», а цілих кілька «але». По-перше, з 12 лише 6 заводів були справді новими. На інших йшлося про реконструкцію підприємств, збудованих ще за імперських часів на гроші британських чи бельгійських капіталістів. Наприклад, Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча, Дніпропетровський комбінат імені Дзержинського та завод імені Петровського. По-друге, кількість нових та реконструйованих в УРСР була невеликою у порівнянні з іншими республіками. На Україну, за орієнтовними даними, прийшлося лише 18% від радянської індустріалізації. Найбільше припало Росії, приблизно вдвічі більше, в основному на Уралі. Але головне питання – якою ціною далася індустріалізація? Найперше – ціною Голодомору. Крім мільйонів жертв, голод 32-33 років мав виразні економічні виміри. Ще з 1931-го СРСР поклав на Україну непомірні плани хлібозаготівель. З однією метою – завалити світовий ринок українським зерном за демпінговими цінами. Індустріалізація відбувалася переважно за рахунок продажу на експорт українського хліба. Зібрані в Україні у 1932 році 5 мільйонів 881 тисячу тонн зерна переважно відправили за кордон. Вже за їхній рахунок вдалося замовити послуги інженерної компанії Кана зі США. Американці швидко проєктували та зводили заводи. У 1933-му хлібозаготівлі іще підвищили. Від голоду в Україні померло щонайменше 4 мільйони людей. Випускниця Київської школи економіки Віталія Яремко у своїй дисертації в університеті Каліфорнії Берклі змогла це оцінити, як ті події відобразились на розвитку вже незалежної України після розвалу імперії зла. Стаття хірургічної якості, делікатності роботи із даними та економетричними методами. Віталія змогла оцінити та ідентифікувати, що через Голодомор ми втратили фактично 20% в економічному розвитку у період із 1992 по 2010 рік. Ще один аспект – використання радянською владою рабської праці. Такою насправді була вся праця в СРСР. Попри те, що індустріалізація начебто зробила СРСР другою після США країною з виробництва промислових товарів, за час перших п'ятирічок мешканці Союзу збідніли на чверть. Але найбільше доклалися до сталінського великого будівництва репресовані в'язні ГУЛАГу. Саме вони абсолютно безкоштовно і в рекордні терміни збудували Біломорканал. Як свідчать документи, українці були другими за чисельністю після росіян. Саме українці становили значну частину каналоармійців, які голіруч, без будь-яких технічних засобів, використовуючи лише лопати, кайла, сокири, лучні пилки, носилки та тачки, пробили в скелях 37 кілометрів шляху та звели 128 складних інженерних споруд, 15 гребель, 19 шлюзів, 49 дамб, 12 водоспусків. Саме руками та життями українців було збудовано один з найбільших інфраструктурних об'єктів радянської доби. У вересні 1939-го за пактом Молотова-Ріббентропа, який ще називають пактом Гітлера-Сталіна, Третій Рейх та СРСР як союзники розпочали Другу світову війну нападом на Польщу. За кілька тижнів Річ Посполита була поділена між переможцями, а у Бресті вони провели спільний військовий парад. Радянському Союзу дісталася не лише велетенська територія Заходу України та Білорусі, а й нова джерельна база. Так, на той момент на Заході України було одне з найбільших нафтових та газових родовищ у Європі – Дашавське. Але про це згодом. У 1941-му Німеччина атакувала Радянський Союз. Знову ж таки, заради ресурсів. Територія України на кілька років була повністю окупована нацистами.
Однак, перш ніж це сталося, СРСР зумів евакуювати з території України 550 підприємств з технікою та персоналом. Ще один цікавий факт. Радянському Союзу під час Другої світової війни було завдано матеріальних збитків на 679 мільярдів рублів. З них на Україну припадає 285 мільярдів. Це майже половина, 42%. По війні СРСР знову використовував Україну як джерело ресурсів. Передусім зерна, але не лише. Ще один російський міф після розпаду СРСР твердив про українську залежність від російських ресурсів. Утім, у перші повоєнні десятиріччя усе було навпаки. Зокрема, СРСР довгий час залежав від українських нафти та особливо газу. Перший газопровід в СРСР було збудовано у 1940-му з щойно окупованого Дешавського родовища до Львова. У 1954-му збудовано трубу з Дешави до Києва і ще далі до Москви. Утім, в найближчі 10 років Дешавське родовище було виснажене майже повністю. На його місці створили підземні сховища газу, який дотепер використовується як такий собі акумулятор палива. Його заганяють туди влітку, коли газ дешевий, щоб використовувати взимку під час пікових навантажень. З виснаженням родовищ на заході України було відкрито нові на сході. Зокрема, одне з найбільших – Шебелинське на Харківщині. Сховище на півтрильйона кубічних метрів використовується донині. Але наприкінці 60-х воно забезпечувало паливом не лише всю Україну, а й значну частину Росії. І не лише це. Наприкінці 60-х СРСР почав укладати перші газові контракти з країнами Західної Європи. Першою була нейтральна Австрія, другою – ФРН, уже потім додалися Франція та Італія. Газ, який постачався туди, був українським. Сибірські родовища ще не були відкриті. Навіть у 70-х, коли уже запрацювали перші великі свердловини Сибіру, на експорт все ще йшов український газ. Тоді річний видобуток в УРСР складав майже 70 мільярдів кубічних метрів. При цьому Радянський Союз експортував від 20 мільярдів кубів на початку 70-х років до 54 мільярдів кубів у 1980-му. Після виснаження українських родовищ видобуток впав до 20 мільярдів кубічних метрів станом на сьогодні. До речі, про сибірські родовища нафти і газу. Колоніалізм передбачає використання метрополією не лише матеріальних ресурсів, а й людських, передусім інтелектуальних. Найкращих спеціалістів з розробки родовищ нафтового та газового буріння готував Івано-Франківський університет нафти і газу. Більшість його випускників згодом опинялися в Сибіру, де й розвивали місцеву нафтову галузь. Так само, саме українські фахівці були найкращими спеціалістами в галузі нафтогазового трубопровідного транспорту. У 1973-му на Близькому Сході відбулася війна судного дня. Єгипет та Сирія водночас атакували Ізраїль, але врешті самі змушені були захищатися. Одним з наслідків цієї війни став нафтовий бойкот з боку арабських країн щодо Європи та США. Ціни на нафту і газ різко злетіли вгору. 16 жовтня 1973-го ціна на нафту піднялася на 70% з 3 доларів за барель до 5 доларів за барель. А протягом року зросла до 12 доларів. І у цей же час СРСР на чолі з Брежнєвим запропонував Заходу так звану політику розрядки. Вона, зокрема, полягала в поглибленні паливної співпраці. Радянські нафта та газ пішли в Європу за так звані нафтодолари. Натомість СРСР отримав доступ до технологій, кредитів та труб. Крадіжка заощаджень українців в Сбербанку СССР. У нашому відео «Чому бідують українські пенсіонери» ми розповідали, як Радянський Союз забрав усі пенсійні заощадження українців. На початок 1991 року громадяни тоді ще української РСР тримали на рахунках в Ощадбанку СРСР 84,3 мільярди карбованців. Згодом ці гроші загадковим чином зникнуть, а переважна їх більшість уже ніколи не повернеться до своїх власників. Це була одна з найбільших економічних втрат, яких зазнали українці за радянських часів. Хоча зовсім не єдина. Згадаємо хоча б грошову реформу Павлова, чи нескінченні епопеї з виплатами за облігаціями внутрішньої державної позики.
аналіз свідчить, що вона була вмонтована в сам механізм функціонування економіки СРСР. Радянська фінансова система працювала так. Громадяни клали свої заощадження на ощадні книжки в республіканській філії чи відповідних відділеннях Ощадбанку, раніше державних трудових ощадних кас. Після завершення календарного року залишки цих коштів списували на користь центрального офісу, який передавав їх Держбанку або Мінфіну СРСР, а ті на власний розсуд фінансували з них галузі економіки на основі не критеріїв ефективності та прибутковості, а різного виду політичних мотивів, наприклад, освоєння нових територій, збільшення зайнятості чи посилення обороноздатності. У такому механізмі було вбудовано кілька глибоких системних суперечностей, які разом утворювали величезний ризик втрати заощаджень. Вклади українців в Ощадбанку СРСР становили більш як 50% офіційного ВВП України 1990 року. За нинішніми мірками це дуже високий показник, зумовлений штучною завищеною в координатах ринкової економіки часткою заощаджень через наявність хронічного дефіциту в економічній системі. Кошти вкладів в Ощадбанк СРСР перерозподіляли від успішних країн до проблемних. Фактично цей перерозподіл був безповоротним. У такій системі Україна була найбільшим донором. Обсяг вкладів українських громадян в Ощадбанку СРСР був на 75% вищим, аніж сума кредитів, виданих українським підприємством. Різниця розміром у більш як 36 мільярдів карбованців, це майже 43%, було інвестовано в економіки інших республік СРСР. Принцип суспільної чи державної власності, що був основоположним у Радянському Союзі, під час його розпаду перетворився на обліковий хаос і принцип відсутності власності. У радянській фінансовій системі існувало занадто багато такого явища, як списання. Оскільки держава – власник всього, то не мало значення. Гроші записано на республіканську філію Ощадбанку СРСР чи на центральну, на сам банк чи на Мінфін СРСР, на уряд чи на підприємства, які отримували від нього фінансування відповідно до плану. Тому мільярди карбованців рухалися від одних державних контрагентів до інших без виникнення жорстких зустрічних зобов'язань. Це немов позичати комусь гроші, ніколи не сподіваючись на їх повернення і не маючи жодних формальних підстав їх стягнути в судовому порядку. За таких умов повернення українцям вкладів в Ощадбанку СРСР було можливим лише з доброї волі Росії, яка з давніх давен прославилася звичкою позичати, але не повертати в усіх проявах державності. Отже, станом на 1 січня 91-го року 48,8 мільйона українців мали рахунки в Ощадбанку СРСР на загальну суму 84,3 мільярди карбованців, або у середньому 1727 карбованців на кожну людину. Що можна було б купити на ці кошти? Наприклад, за офіційним курсом СРСР ця сума дорівнювала 3063 доларам у тих цінах. Також це дорівнювалося 43% вартості однокімнатної квартири у Києві на 40 квадратних метрів. Або тоді можна було купити 7,8 унції золота. Сьогодні це було б 580 тисяч гривень. Саме на таку суму обікрав Радянський Союз українських пенсіонерів та прирік їх на жебракування. СРСР був влучно названий президентом США Рейганом «імперією зла». У 1991-му ця імперія припинила своє існування. Її наступницею оголосила себе Російська Федерація. Вона успішно відмовилася від виплат боргів, натомість прихопила усе цінне. Наприклад, так було присвоєно мільярди доларів Ощадбанку СРСР і багато іншого. Визнання України колонією царської та радянської Росії, поміж іншого, може призвести також до вимоги виплати компенсацій. Їх, очевидно, кожен росіянин мав би сплачувати українцям протягом щонайменше 3,5 століть. Це не враховуючи, звісно, компенсації за останню війну.
Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Напишіть під цим відео, чи хочете побачити відео про те, як Росія економічно нищила Україну з набуттям незалежності. Ціна держави, дякую історику, автору ютуб-каналу «Історія для дорослих» Олегу Криштопі за створення сценарію та консультування. Без його допомоги цього б відео не було. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.